Всіх вітаю, шановне панство. Сьогодні хочу поділитися своїми думками про світові казки, про тих героїв, про які ми читали в дитинстві, читаємо сьогодні своїм діточкам, але не з точки зору літературності, не зовсім не з цього, а як все ж таки подивитися на них з точки зору ендокринної патології. Тобто так і назвала свою доповідь «Ендокринологія казок. Діагнози для світових героїв». Перший казку, на яку хочеться зупинитися, це «Попелюшка». Я думаю, всі її пам'ятають в дитинстві, яка була гарна казочка. І був образ злої мачухи. Звернула увагу на ілюстрації до цієї казки. Подивіться, особливо нижня картиночка, який образ має ця жіночка. Ми її більше пам'ятаємо за її характером. Це зла, це або навіть скоріше недобра людина, яка знущалася над маленькою дівчинкою, яку вона прийняла до своєї родини. Але її зовнішність, верхній тип ожиріння, червоне обличчя, дуже агресивна, нестабільна поведінка людини, постійно якісь пошуки якихось проблем. І за цим описом ми можемо чітко зрозуміти, що вона страждала на що? Синдром хвороби Іценка-Кушинга. В неї був високий рівень кортизолу, який в свою чергу змінював зовнішність. Ми бачимо місяцеподібне обличчя, ожиріння за верхнім типом, товсті руки, шия особливо, як вона, червоне обличчя. Скоріше це було пов'язано не тільки з тим, що відкладення жиру, особливості кровопостачання, а тут грало ще значення це стан шкіри самої, тому що кортизол порушує синтез колагену, руйнує, тому що він запускає, не тільки не ініціює протеосинтез, а ще й запускає катаболічні процеси руйнування білків. І тому дрябла шкіра, стрії, оці розтяжки ми з вами бачимо, повторюю, кортизол може чинити вплив на поведінку. Через його нейрогормональний вплив він працює майже як нейромедіатор і формує емоційну нестабільність, дратівливість, підвищення тиску. Тому, як на мою думку, ті героїні казок на кшталт мачухи або якісь там королеви, які знущалися над своїми близькими та оточенням, скоріше страждали на цю патологію. Мікседема-кретинізм, де ми її можемо з вами побачити? Приклад – це більше казки про людей, які, як ми кажемо, прості люди, селяни там, які погано харчувалися, багато працювали. І хочу звернути увагу, в таких казках «За щучим велінням», про Ємелю Дурня, казка про кіня Горбунка, там завжди фігурує хлопчик, в даному випадку це був хлопчик, в родині, причому це була третя, щонайменш, дитина виживша. І що ми з вами бачимо? Інтелектуальна недорозвинена дитина. Якщо перший був умний, другий так-сяк, а третій був дурак. Про що це нам з вами говорить? В родині дитина народжується з недостатністю рівнем гормонів щитоподібної залози, тобто більш того, це ще відбувається в ембріогенезі скоріше через те, що у матері були такі самі проблеми, тобто вона страждала на мікседему. І що з дитиною? Інтелектуально не розвивається, фізично не розвивається, не хоче навіть з пічки злазити. От подивіться, особлива картинка, це листівочка 916 року, на якій якийсь цар з цим Ємелією. І от ми бачимо його, він такий товстий, обрюзглий, там є набряки, дурний. Чітко показник того, що
цей герой це проблема недостатності цих гормонів, низький зріст, відсутність інтелектуального розвитку, фізичного розвитку, ніяких ініціатив, дитина глупа. От вам і казочка. Дуже часто в казках, причому різних народів, ми з вами зустрічаємо людей маленького зросту. Це називається сьогодні карликовість. Фактично це що? Це патологічний стан. Чому стан? Тому що нічого неможливо змінити, людина вже низька. І характеризується аномально низьким зростом, нижче 3 стандартних відхилень від середнього для даного віку та статі. Не забуваємо, що для чоловіків звичайний зріст мінімальний становить 130 см, статево зріла людина. Для жіночки це менше 120 см. Але є такі особливості, тому що карликовість вона зустрічається пропорційна і диспропорційна. Диспропорційна карликовість – це не ендокринна патологія, але серед героїв казок там є з диспропорційною карликовістю або з хондродистрофічними проявами. І для них що характерно? Для них характерно, по-перше, те, що є статеве дозрівання. Тобто це люди, які досягають дорослого віку, мають вторинні статеві ознаки, це там волосся на обличчі, та інше. Відносно нормальні пропорційні розміри голови, тулуба, але коротенькі кінцівки за рахунок скорочених діафізів, трубчатих кісток. Ну і найпоширеніші це ахондроплазія, короткі кінцівки при нормальній довжині тулуба, велика голова з випнутим лобом і запалим перенноссям. Тобто це спадкове генетичне захворювання, не ендокринне. Але, як це не дивно, ми знайшли з вами цих героїв, які страждали або жили з диспропорційною карликовістю. Білосніжка та 7 гномів, лісові гномів в багатьох казках і Карсон, от бачите, це чіткий показник диспропорційної карликовості. Тобто в нього коротенькі кінцівки, але він чоловік в повному розквіті, як він про себе казав. В живопису так само, наприклад, Дієго Веласкес дуже багато малював знаменитих карликів, які були при дворах різних королів. І от ви бачите, і хочу сказати, що це були достатньо умні люди, такі розумні люди. Чому ж виникають такі проблеми? І от недарма я вам тут показала таку собачку. Це собака. Хондродистрофік, тому що фактично людина протягом того, як займається еволюцією, розведенням тварин, розведенням собак, в процесі народжуються тваринки з маленькими лапками, коротенькими лапками. Це такса, це баси. Сьогодні достатньо є такі. Фактично це те саме. Це та сама хондродистрофія, але вона в тваринному світі. Аутосомно-домінантний тип успадкування. І в казках вони так само фігурують. Хто там пам'ятає, де були герої такси, там герої басети, вони там були. Друга проблема – це пропорційна карликовість, коли у людини частини тулуба пропорційні, тобто голова, розмір тулуба, кінцівки. Але отут є два варіанти. Є ендокринна карликовість, і вона переважно пов'язана з дефіцитом 3 гормонів. Це гіпофізарний нанизм, який пов'язаний з дефіцитом соматотропного гормону, який завжди розвивається
паралельно з недостатністю функції статевих залоз. Да? Тобто в них частіше формуються, скажімо так, такі ювенільні типи, да? І фактично не формується вторинне статеве дозрівання. Це гіпотиреоїдний нанизм. Да? От тільки що ми з вами розібрали Івана Дурака та Ємелю. Там дійсно був гіпотиреоїдний нанизм, при якому розвивається кретинизм. Хочу сказати, що вони всі були ще й маленького зросту. І карликовість через надлишок глюкокортикоїдів. Але знов-таки повторюю, це повинно бути під час зростання дитини. Да? Тобто це перші роки життя, що може знов-таки, вибачте, через надлишок глюкокортикоїдів, що може бути пов'язана з терапією, лікування цих діточок, або це пухлинні процеси кори наднирникових залоз, або адена гіпофіза. Ну і неендокринна пропорційна карликовість так само присутня, да, це синдромальні синдроми, які при різних генетичних синдромах вони супроводжуються низьким ростом. Ну, ми всі пам'ятаємо синдром Тернера у дівчаток, да, пов'язаних з Х-хромосомою, Прадера-Віллі, хворіють діти, і це завжди для них характерне таке дуже, таке, знаєте, ожиріння, інсулінорезистентність, метаболічний синдром, затримка розвитку. Тобто там, да, дійсно своя така зовнішня картина. Внутрішньоутробна затримка росту. Да, дитина народжується дуже маленькою і все життя вона відстає в зростанні. І аліментарний нанізм. От ми на лекціях розбирали квашіаркор, аліментарний маразм, це якраз кахексія, це якраз ті фактори, якщо це в дитинстві, дитина, зрозуміла, зростати не буде. І от наші з вами казкові герої, да? Мальчик з пальчик, дюймовочка. Ми чітко бачимо цих діточок, які дуже маленькі, вони нагадують таких дуже гарненьких, як ляльки. Да? І вони все життя ляльки. Да? Чому їх хотіли брати до себе, тому що з ними як з ляльками гралися. Але проблема в тому, що затримка зростання вже починає проявлятися з перших місяців життя. Тобто дитинки народжуються більш-менш нормальних розмірів, а далі затримка росту. Да? І дитина не набирає потрібних сантиметрів протягом першого, другого року життя. Ну, єдине, тут треба розуміти, що стало причиною. Да? Якщо це вроджена недостатність соматотропного гормону, ми це побачимо з перших діб. Да? Якщо це причина, якісь там пухлинні процеси, інфекційні процеси, гіпоталамус, гіпофіз, це буде від того періоду, коли дитина це все перенесла. І ми будемо бачити у дитинки відставання, диференціювання, синестезування скелету від віку, затримка зміни прорізування зипів, шкіра суха, бліда, зморшкувата, слабкий розвиток підшкірної жирової клітковини, але надмірне відкладення жиру на грудях та животі. Чому? Недостаток соматотропного гормону, а соматотропний гормон, він синергіст для статевих гормонів. Да? І тому якраз і не буде статевого дозрівання, немає тестостерону, немає андрогенів, естрогенів, не ростуть м'язи, тому що немає андрогенів. І м'язи не ростуть, тому що недостатньо соматотропного гормону, бо він анаболічний гормон. І, відповідно, буде слабко розвинута м'язова система. Недостатність статевого розвитку, ми з вами говорили, і на тлі того, що розумовий розвиток, він дійсно нормальний, діти непогано вчаться, але вони мають такий, знаєте, дитячий розум, да? В них не формується батьківська поведінка, да? В них не формується статева поведінка, тому що мозок не отримує стимуляцію статевими гормонами, як у звичайної дитини. Ну і характерна спланхна мікрія, невідкі гіпотензії, брадикардія, знов-таки це пов'язано
з недостатністю синтезу білків і можливе явище вторинного гіпотеріозу, вторинного гіпокортицизму. Ну, соматотропний гормон – загальний ростовий гормон. Але в нас є казкові герої, в яких було надлишок соматотропного гормону. Да? Тобто отут ми бачимо другу сторону тієї самої однієї медалі. Недостатність – це гіпофізарний нанизм, да, оця пропорційна карликовість, надлишок. Тут знов-таки питання, в якому віковому періоді. Якщо це з народження, то ми отримуємо з вами казкового героя велетні. Да, це ті, що мали дуже надмірний ріст, да, і це ці різні гіганти казкові, я тут навіть про них нічого не стала писати. А от не менш проблематично, да, це надлишок соматотропного гормону вже у зрілих людей, да, після статевого дозрівання. І отут ми не бачимо зміни росту, але ми будемо з вами спостерігати цілий комплекс проблем, хвороб. Да? І от тут така баба Яга, да? Не дарма вона тут у нас з вами, тому що вона якраз і є класичною проявом акромегалії. Ну, по-перше, чому баба Яга? Тому що частіше хворіють жінки. Да? Причина – еозінофільна аденома гіпофіза. Починає надмірне утворення. Ну, що до цього призводять? Там травми голови, хронічні процеси в придаткових пазухах носа, пухлини гіпоталамуса, підшлункової залози. До речі, є спадковість. Да? І людина, яка жила собі, була така гарна жіночка, да, жила там в якомусь містечку, раптом вона перетворюється на таку страшну, неприємну людину. От ми бачимо великий ніс, вуха, нижня щелепа, ми бачимо, як вона розростається. Розростаються надбровні дуги, між зубами з'являються проміжки, язик не вміщується в ротовій порожнині, великі руки, великі ноги. Да, вона ж називалась баба Яга, костяна нога. Чому костяна нога? Великий розмір ніг, стоп був, да, в них. І це якраз оцей, ну, Шрек, до речі, дуже схожий на людину, що ще один, да, казковий герой, який дійсно хворів на акромегалію. Да, пухлина доброякісна. Ну і ви розумієте, що оточуюче середовище, коли бачать такі зовнішні трансформації людей, раніше це вважали, що в цю людину, да, там до неї заселився дьявол, да, і вона стала злою, хоча людина, ну, може, да, вона і змінювалася, і поведінка змінювалася у цієї людини. І тут щось траплялося, хто ж навколишній там захворів, там або корова, або людина, і відразу, що, да, вона там наслала якусь там якісь закляття. І людину виганяли, да, виганяли з цієї місцевості. Пухлина, повторюю, доброякісна, тому людина проживе там якийсь період, буде можливість прожити. І людина ходила, куди йшла? В ліс, в гори, да, будувала там собі якусь хатиночку, спілкувалася з тваринами, да, ставала гармонічною з Всесвітом і ставала бабою-ягою. Да, от у нас з вами такий герой. Ну і на завершення нашої коротенької, да, такої лекції, да, інформації, хочу трошки сказати про соматотропний гормон, тому що це дійсно гормон дивовижний, це гормон молодості та краси. Він важливий в будь-якому періоді, в дитинстві, дорослій людині. Да? Ну, просто в дитинстві ми яскравіше бачимо це. Але ми повинні з вами розуміти, що саме соматотропний гормон, він нам і забезпечує гарну шкіру підтягнуту, да, кріпкі м'язи, він запускає ліполіз жирової тканини. Але що для цього потрібно? Потрібно, щоб зберігати добову періодизацію секреції та синтезу соматотропного гормону. Коли в нас починає синтез секреція? Ну, по-перше, коли ми спимо.
Вночі в нас гормон мелатонін, він запускає добову періодизацію, він стимулює секрецію соматотропного гормону. Але, на жаль, це тільки безпосередньо вночі. Да? Тобто це якраз десь там з 10-ї години ночі до 1-2 години ранку. Якщо ми з вами будемо зміщувати наш сон в інший бік, ми з вами розуміємо, соматотропного гормону вже так не буде, як хочеться. Тому м'язів немає, ліполізу жирової тканини немає, на жаль. Прийом їжі. Да, дійсно, є така залежність, тому що соматотропний гормон у нас відноситься до контрінсулярних гормонів. Тому як тільки у нас з вами зменшується концентрація глюкози в крові, починає секретуватися соматотропний гормон. Тому якщо у нас з вами є перекуси, ми там якісь цукерочки, якісь смаколики, не буде соматотропного гормону, тому що рівень глюкози буде високий. Тому для нас з вами важливо, щоб були періоди такі короткочасної гіпоглікемії. Да, я не кажу, що треба там уходити в таку гіпоглікемію, що ж руки трусяться, і холодильник колихається, ми біжимо, бо дуже голодні. Ні. Але дійсно треба утворювати такі, проміжки між їдою, коли ти відчуваєш таке легке відчуття голоду. Це простимулює наш з вами соматотропний гормон. Це фізичні навантаження. Це звичайно, бо м'язам потрібен соматотропний гормон саме для синтетичних процесів. Що запускає скелетні м'язи? Синтез скоротливих білків, тільки фізичне навантаження. Тому фізичне навантаження, стрес. Звичайно, не такий стрес, який виснажує, тяжкий, а короткотривалі, особливо позитивні стреси, такі активні стреси. Хочу сказати, що стреси ж вони різні. Це стрес фізичного навантаження, стрес зниження температури, таке легке переохолодження, позитивні емоційні стреси, щось приємне. Це обов'язково запустить соматотропний гормон. Короткочасні гіпоглікемії. Ми з вами вже вирішили, що легкі вуглеводи обов'язково заблокують нам з вами соматотропний гормон. А от зменшення легких вуглеводів, складні вуглеводи, вони покращать. Зниження вмісту білку. Тобто, знов-таки, якщо ми робимо потужне білкове навантаження, це не дасть ефективній секреції соматотропного гормону. Що погіршує, що гальмує соматотропний гормон, це, по-перше, всі гіперглікемії. Тому, повторюю, перекуси, легкі вуглеводи, високе вуглеводне навантаження обов'язково загальмує соматотропний гормон. Тому кажуть, дітки такі товстенькі і не ростуть. Тому гіперглікемія, нема ліполізу. І вони не досягають тої краси, того зросту, про який ми з вами бажаємо. Кортизол. От кортизол дійсно, особливо в високих дозуваннях, він буде гальмувати соматотропний гормон, тому що він підвищує рівень глюкози в крові, як контрінсулярний. А кортизол – це у нас з вами гормон стресу. Гормону стресу тривалого, виснажуючого, хронічного. І вік, дійсно, з віком соматотропного гормону стає менше, але ще раз повторю, якщо ми з вами будемо виконувати такі прості вправи, як ефективний нічний сон, фізичне навантаження, короткочасні гіпоглікемії, відсутність перекусів, і позитивний стрес, ми будемо гарними, молодими і впевненими в своєму житті, тому що буде мозок розвиватися, буде білок синтезуватися. І на цьому я дуже дякую. Дякую, хто мене послухав. Всім гарного, тихого дня або вечора. І до побачення, до наступних цікавих тем.